Hello everybody! На дворі 2025 рік і за моєю спиною тренд цього року. Мінімалістичний мармурін в техніці вінтаж з елементами мікронізованого бетону. О, завернув. Дивіться в цьому відео, буде щось цікаве. Поїхали. Хильнемо фільжаночку. Поїхали. Наносимо перший шар від куточка до куточка, рівнесенько, тонесенько, максимально однорідно. Хочу зауважити, не на здир, а в зерно, щоб ми створили рівненьку поверхню. Тепер вмикаємо перемотку. Тепер треба дочекатися, поки наш перший шар повністю висохне, стане ідеально сухим, як правило, на наступний день або через 8-12 годин приступаємо до нанесення другого завершального шару. Настав другий день. Перший шар ідеально висох, повністю сухенький, і тепер приступаємо до нанесення другого шару. Ми його наносимо аналогічно першому від куточка до куточка в одне зернятко, і потім побачите, що робити далі. Звертаю вашу увагу на те, що ми другий шар наносимо не на здир, а наносимо так само від куточка до куточка, як і перший шар наш, в зерно, не тиснучи на кельму. Бо інколи майстри полюбляють не контролювати цей етап, другий, починають робити отакі речі якісь, і це буде помилкою. При цій техніці нанесення дуже важливо другий шар робити максимально однорідним, щоб потім ми його могли ущільнити, і він так само став однорідний. Бо ви не зможете ущільнити другий шар, якщо він у вас такий-сякий, на рівні. Зрозуміло? Дуже звертаю на це увагу. Для цієї техніки нанесення це найкритичніше, що треба запам'ятовувати. Це решта техніка. Поїхали. Тепер прибираємо зайве. В якихось частинках нашої стіни ми могли залишити нашарування або залишити не одне зерно, а два, тому що ми не можемо працювати на здири, відповідно, шар у нас так само може бути різний. Я пропоную вам зробити наступне. Якщо це маленькі стіни, можете контролювати товщину шару самі. Якщо це буде велика стіна, то вам необхідно брати помічника або когось іншого. Жінку свою візьміть, покажіть, як це робиться. І прибрати зайве. Легенькими рухами, доки стінка ще сира, ми прибираємо зайве. Звичайно, якщо зайвий матеріал у вас лишився. Звичайно, в мене на зразку його лишилося досить мало, ну, буквально крапочка. Але на великій стіні, повірте, його лишається досить багато. І потім він буде вам заважати рівномірно ущільнювати всю площину, і в тих місцях, де буде матеріалу більше, це місце буде сирим. Решта буде підсихати, це місце буде сирим. Тому ваше завдання – вигладити другий шар максимально рівномірно. Що ж, тепер даємо нашій фактурі підсохнути приблизно від 10 до 15 хвилин, в залежності від температури приміщення та вологості, що найважливіше. В нашому приміщенні зараз 21,7 за Цельсієм, 45% вологість.
І я думаю, що хвилин 10-15 буде досить для того, щоб почати ущільнювання і створення фактури. Погуляємо трошки. Десять хвилин минуло, і тепер починаємо ущільнювати нашу фактуру до стану однорідної поверхні. Все, що було широкувате, має стати гладеньким. Тут вже без особливих церемоній просто вигладжуємо все гладилочкою до рівного стану. Головне не пропустити цей момент, щоб ваша основа не підхопилася і вже не почала підсихати. Це дуже важливо. Тому вигладжування треба проводити своєчасно. Є. Далі, наш секретний етап, завдяки чому ми бачимо ці такі мікропори і створення саме цього неймовірного шару, цього неймовірного ефекту, беремо пластикову гладилочку, прикладаємо її до поверхні і маленькими вібруючими рухами створюємо оцю мікрофактурку. Зараз в макроракурсі побачите, як це відбувається. І так проходимо по всій поверхні абсолютно. Завершили наші мікропори. Тепер наша фактура висихає повністю, покриваємо її захисним покриттям. Чекаємо 8 годин. Ну що ж, настав другий день, і ми фінішуємо нашу фактуру, закриваючи її захисним покриттям, яке називається патіна. Ми обрали цей матеріал для того, щоб вона не змінила наш колір, вона лишила ту саму структуру і той самий відтінок. І саме якщо у вас є така задача, то патіна найкращий варіант. Нічого тут важкого немає. Від кута до кута. Поїхали. Ну що ж, дочекаємось повного висихання патини і побачимо, що в нас вийшло. Зустрінемось через 10 годин. Ну що ж, друзі, настав другий день, наша фактура повністю висохла. Зараз побачите, як крутезно і класно вона виглядає. Гладенька, гладенька, дуже приємна на дотик, з легесеньким ефектиком 3D, та оця мікронізована структура кратерів створює свій неповторний шарм. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково нам вподобаєчку, якщо все пішло за планом. Якщо не сподобалось, пишіть дизлайк, але обов'язково пишіть, що не сподобалось, що треба поліпшити, або взагалі ваші думки, чи має право на існування ця техніка. Не забуваємо, ми є в Інстаграм, ми є в Тіктоку, ми є в Фейсбуку, ми є та скрізь ми майже є. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Даріко, штукатурки для професіоналів.